Протягом минулої доби, звітують у повітряних силах ЗСУ, на південному та східному напрямках збито 11 БПЛА різних типів. Серед них дрони типу «Шахет», «Суперкам», «Ланцет», «Орлан-10» та БПЛА невстановленого типу. Російські окупанти протягом доби атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Російські війська просунулися у бік Борової на Харківщині. Про це йдеться у звіті аналітиків Американського інституту вивчення війни. Геолоковані кадри, що опубліковані 1 серпня, вказують на те, що російські війська нещодавно просунулися на сході від Надії, на південний захід від Сватового. Йдеться у повідомленні. Село Надія знаходиться неподалік від адмінкордону Харківської та Луганської областей у напрямку на Борову. Російські джерела також заявляли про просування своїх військ у районі Синьківки. Проте аналітики інституту не знайшли підтверджень цієї інформації. На Закарпатті запустили першу вітрову електростанцію. Вона оснащена турбіною потужністю 4,8 МВт. За даними ЗМІ, один такий вітряк має потенціал забезпечити електроенергією до 3000 домогосподарств. Вітротурбіна має висоту башти 120 метрів і діаметр ротора 152 метри. За таких технічних характеристик вона є вітротурбіною середнього розміру, порівняно з іншими, що наразі працюють в Україні. У наступному році розпочнеться поступова зміна тарифів до їх економічно обґрунтованих рівнів. Національний банк України прогнозує незмінність окремих тарифів на газ, опалення та постачання гарячої води протягом 2024 року. Однак через складний стан в енергетиці та державному бюджеті, ймовірно, відбудеться коригування тарифів у наступному. Про це йдеться в інфляційному звіті НБУ. Мова йде про тарифи на електроенергію, газ та опалення. Росія планує ініціювати засідання Ради безпеки ООН, щоб обговорити постачання американських винищувачів F-16 в Україну. Про це заявив перший заступник постійного представника РФ при ООН Дмитро Полянський, пишуть Росмі. До США прибули американці, звільнені в рамках обміну з РФ. Звільнених полонених доставлять до армійського медичного центру для проходження медичного обстеження. Раніше президент США Джо Байден офіційно підтвердив обмін в'язнями між Москвою та Вашингтоном. За його словами, США вдалось домовитись з Росією про звільнення 16 осіб, в тому числі 5 німців і 7 росіян – громадян, які були політичними в'язнями у своїй країні. Представники Американської демократичної партії розпочали онлайн-голосування за офіційне висунення віце-президентки Камали Гарріс кандидаткою на посаду президента Сполучених Штатів. Про це повідомляє CBS News. У голосуванні беруть участь делегати від Демократичної партії США. Згідно з очікуваннями, процес триватиме декілька днів, а вікно голосування залишатиметься відкритим до вечора 5 серпня, 1 години ночі 6 серпня за Києвом. Зазначає, що Гарріс необхідно набрати 1976 голосів, щоб її висунули кандидаткою президенти. Однак очікується, що вона може отримати значно більше голосів. Увечері 1 серпня Хезбола випустила ракети по Ізраїлю з території Лівану. Північна частина Ізраїлю перебувала під ракетним обстрілом. У кількох населених пунктах Західної Галілеї пролунали сирени, що сповістили про наближення ракет на тлі обстрілу з Лівану. За попередньою інформацією, Хезбола випустила з території Лівану понад 25 ракет. Працювала система «Залізний купол». Атака стала першим нападом Хезболи за більш ніж 48 годин після вбивства головного військового командира групи під час ізраїльського авіаудару в Бейруті.